ти пішов з прем'єрою пісні «Нада Хуя». Ні, «Нада Ху». Я. До нас з Льошою Позитивом підійшов кремезніший дядько, такий підходить до нас і каже: «Хлопці, ви не розумієте, що ви зробили?» І ці перемовини франківців – це щось неймовірне. «То що, ти не даш 1000 морозив малим?» «То що, не там?» «Франківська завітала на захід, амбасадор дитинства!» Я ходив, уявіть собі, по Москві в футболці «Динамо Київ». «Сірко собака, мій собака, сірко собака, мій пес». Я написав листа президенту, і виходить Брюс Вілліс, гайз. Всім привіт! Це ютуб-канал «Франківська». Мене звати Аня, і сьогодні познайомлю вас з головним продюсером заходу «Амбасадор дитинства». Музикант, композитор, соліст гурту «New School» та «НЗК». Людина, яка має пряме відношення до українського шоу-бізнесу. В народі його називають «напильник». Вася Котляров. Вітаємо тебе в студії. Дякуємо, що ти погодився прийти на наше інтерв'ю. Та дякую вам, що запросили. Ми ж робимо спільну справу. І ми ж в Франківську не просто так, пані та панове. Ми не випадково. Зараз ми продовжимо, чому саме ви знаходитесь зараз тут. Шановні глядачі, також не забувайте підписуватись на наш канал, коментувати наші інтерв'ю, ставити лайки та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски. Отож, Вась. Причиною приїзду в Івано-Франківськ є захід «Амбасадор дитинства». Я б сказала, що, можливо, ви вже назвали його фестивалем, а можливо, це ще тільки захід? Ні, насправді це вже є фестиваль. Так, фестиваль дитинства. Ось, і сімейний фестиваль. Бо до нас ж приходять не тільки вікова категорія дітей там, або підлітків. Вони приходять і з дорослими, і ми теж це враховуємо. Це буде видно по лайну артистів. Ось, у нас є артисти, які там вже легенди українського шоу-бізнесу. Ось, легенди музики. Ось, ми так балансуємо. Це дуже прикольний формат в тому, що є дружба. І вона тут зав'язалась дуже потужна на «Амбасадорі дитинства». Ось, бо ідея всім зрозуміла. Ось, і так, нам не просто домовлятись інколи, доносити цю ідею, що їм треба зараз. Потім, після. Ні, у них зараз іде дитинство, у них його вкрали, в цих малих, розумієте? Вже як, ну, 2 роки карантину нема. Рік війні вже. Ось давайте, уявіть собі, що вам 10 років. Ви собі пам'ятаєте 10-5. 3 з яких вам довелось бути вдома зачиненим, або в тому телефоні, або в іграшках. Нема офлайн спілкування, нема платформи такої, її не було. І вона створилась випадково, це не придумано кимось, це придумано дітьми. Якщо це придумано дітьми, розкажи історію, яка це була історія в потязі, ти так, в одному з інтерв'ю казав. Так, я розказую цю історію, бо вона була така досить для мене знакова. Можна сказати, початком створення заходу. Так, саме ці малі дали таку ідею. Вони стали прикладом, я б так сказав, розумієте? Це були зовсім чужі діти, ти їх не знав? Ні, це ось ситуація, яку я побачив і відчув. Ми ж їхали, це перший тиждень війни, евакуаційний потяг. Ми їдемо дуже знервовані, стільки зупинок. Цей вокзал Києва, покинуті речі людей, коляски, машини. Пригнічене таке прям відчуття. Я пішки йшов на вокзал, бо
нічим не доберешся. У мене це рюкзачок, 200 гривень з собою, і я пригаю в той потяг. Їду додому, на Поділля. Я звідти. Я там народився, на Поділлі, в місті героїв Старокостянтинові, героїв неба. Ось, льотчиків наших. У вас Франківськ теж. Ось, тому ось от я в цьому потязі побачив цю історію, чутливо для мене, дуже важливо. Я стою на сцені кожного разу, коли ми співаємо гімн. У нас є така традиція, ми відкриваємо наш івент єднання. І взагалі, основна ідея саме така – єднання. Цей приклад цієї малечі. Що це було? Малий загубив іграшку свою, і це паніка. Його мама якось намагається заспокоїти. І маленька дівчинка свою іграшку йому віддала, заспокоїла, обняла його. Підтримка. Ось він, цей приклад, єднання. Вони ж не знали один одного. Вони в одних обставинах, в одній біді. Це якого віку були ці діти? Рочків 5-6, вони дуже маленькі. Ну, може, 4 тому хлопчику було. Дівчинка там їй 5-6, такі дуже маленькі. Ось. І я вже коли приїхав до Кам'янця-Подільського, вимушено. Льоша Позитів, мій друг дитинства мого. Ми з ним 1500 концертів мінімум. Це те, що ми змогли підрахувати. 10 років в одному гурту New School. Ось. Андрій Безкровний, легенда, батя українського шоу-бізнесу. Ось. Артисти кіно, телебачення. Ось. І от ми, це було 13 березня, рік тому, до нас прийшов волонтер, каже, ми знали, що ви тут. Ну, Кам'янець, невелике місто, в них працює розвідка молнієносно, що ми тут. І він, так, ми знаємо, а ви б не хотіли прийти, то... Дітей, ось у нас тут дітки, переселенці, це було б дуже круто. Я кажу, так, давай. Ми вже через 10 хвилин з ним побачились. Це був Антон Домбровський, ось. Волонтер називався. Так, точно. Він там такий дуже активний. Він молодий хлопець, там, 17 чи 18, але він на ТВ віз все. І там переселенців, селив їх, допомагав, ось. І я зустрівся з ним і кажу, слухай, як ми так, що з пустими руками прийдемо до малих? Давай щось придумаємо, давай зробимо їм, якось підтримаємо їх. Не просто прийдемо, скажемо, ну ось і ми. Ні. І ми зробили перший івент, там було десь 200 діточок. І я нас завжди теж запам'ятаю цей момент, бо включилась сирена. Всі ще на цьому. Це зараз, я не хочу цього казати, але я думаю, ви теж замітили це, підмітили, що ми починаємо звикати. Привикати до... До страшних цих подій. Ось. Йде сирена, і сиротинцю не відпускають дітей. Сирена, ми на себе не візьмемо відповідальність і все таке. Ми проводимо наш захід. Захід знаходиться в приміщенні? Чи? Так, це було, ти що, там ми все продумали, це бомбосховище було. Прям приміщення дорівнюється бомбосховище. І зараз там при якихось там сиренах бомбосховище. Люди ховаються? Ховаються, так. Це було в бомбосховище. Все максимально, що ми могли зробити найбезпечніше. Ось, і ми потім, після цієї акції, приїхали до цих малих. Заїхали таки. Привезли. А ці діти, це були тільки переселенці, чи це були також місцеві? Це були і місцеві діти, і переселенці, і сироти. Ось,
там в нас був оцей момент, коли дитина дарує дитині. Ми попросили, і дякую Кам'янцю і взагалі Поділлю, вони дуже такі згуртовані люди. Ми дали оголошення, щоб малеча Кам'янця зібрала свої іграшки і подарувала. Ну, як момент. Переселенців? Переселенців. Так воно і сталося. І діти один одному дарували іграшки. Цей момент підтримки, єднання був тут. Ось, зараз у нас тисячі дітей. У нас рівний рівному. Ну, представте собі. Це круто. Це коли рівний рівному, немає ніяких... Так, рівний рівному. Ми дуже намагаємось і тримати цей формат. Рівний рівному. В чому це? Дивіться, для нас діти, вони всі діти. Якщо ти там донька, там не буду, так, там, якось можна владця чи що, це не працює. Ти не пройдеш ніяк там залаштунки раніше або окремо де щось. Ні. Ти разом з нами тут. Ну, я думаю, що війна дала нам всім зрозуміти, що ніякі гроші, ніяка посада, ніякий ось статус не... Дякую вам. Поставить. І саме це, до цього я й вів. Що, вибачте, але ми всі в одному становищі. Ну, ми в біді. Так, ця проблематика саме вкраденого дитинства і дітей війни, і ось чому ми так за нею топимо. Бо ми бачимо ці десятки тисяч дітей, розумієш? Ми не просто там, вони прийшли, поспівали і пішли. Це на фотосесії, автограф-сесії, обіймашки. Це передавання привіт їх однокласникам або друзям, які поїхали, або батькам, які зараз воюють. Розумієте? Коли ви зрозуміли, що діти завдяки вам, тому що чим ви займаєтесь, діти можуть швидше адаптуватись в соціумі? На першому ж івенті в Кам'янці до нас з Льошою Позитивом підійшов кремезніший дядько, такий підходить до нас і каже: «Хлопці, ви не розумієте, що ви зробили?» Я перший раз побачив за цей час в дитини хоч якісь емоції. А коли він ще сміється і радіє, він особняв, і це нас теж так дуже потужно мотивувало. І на кожному заході в нас є, як круті історії дітей, так, де вони розповідають їх свої. Перша акція була в Кам'янці-Подільському, і в той момент вже долучився до вас Позитив. Так, він амбасадор цього заходу. Він його співзасновник. Зрозумійте, там переплетено дуже багато класних моментів. Там фундамент дружби в 20 років. Тоді скажіть, хто входить в це коло фундаменту, яке започаткувало цей захід? Дивіться. Оргкомітет, це оргкомітет, це ми, команда, яка організовує сам захід. Але в нас ще є ось «Здорове дитинство без меж», він фонд Тетяни Репаде і Олега Репаде, наших друзів, які допомагають нам з соціальними проектами, де ми, наприклад, розробляємо книжки. Зараз ось вже на рік амбасадору ми зробимо по безпеці дуже крутий проєкт книги. Ось у нас є персонажі наші. Василько. Давайте я повернусь, покажу. Ні, я встану, якщо можливо. Дивіться, ось він. Василько. Мультигерой. Так. Василько і Тетянка. Це дві мультяхи, які... І ось вони, бачиш, тут вони. Василько, він з Кам'янця місцевий, а Тетяночка, вона з Києва. Вона киянка, приїхала вона в ВПО. І їх біда об'єднала.
І вони амбасадори дитинства теж. Тому що ми за допомогою цих мультяшок спілкуємось з малечою, проводимо просвітницьку діяльність. До нас звертаються дуже багато і організацій, і всяких видавництв зараз. Бо у нас така дуже сильна платформа для того, щоб донести інформацію для дітей. Ось. І книга, вибачте, перестрибну, про книгу ще не розповів. Книга – це буде книга по безпеці, про вибухонебезпечні речі, про дорожній рух. Але вона буде зроблена в коміксно 3D-шному варіанті. Тобто щось похоже до того, яку зробили Конституція України. Яку затвердила Конституція, так. Дивіться, Конституція – це вже готовий проєкт. Я розповідаю про плани. Конституція – дуже успішний проєкт, я вважаю. Бо, взагалі, виховувати в малих наших, що вони вже є громадяни України, вони повинні знати свої права. Ось. І там Конституція, вона ще спішована, Конституція наша в таких класних малюночках теж. Ось. Це хіт, я б так би назвав. У нас хіт, нам потім діти пишуть, а ти взяти цю Конституцію. Ось там вікторина, цілий блок. Я можу вам сказати так, що вам треба підписатись на амбасадор дитинства, і ми кожну неділю або суботу розігруємо на інстаграм-сторінці. В Івано-Франківську саме завтра має відбутися цей захід, який складається з декількох блоків. Скільки блоків входить в цей захід і яких саме, якщо можна розказати про кожного з них потрішки? Дивіться, перший блок – це в нас просвітницька діяльність. Ми даємо змогу для дітей попробувати себе в якихось там гуртках. В нас там будуть прикольні мастер-класи всяких там аквагрім. От всі моменти на освітянство дитини. Так? Другий блок – це концертний блок. Там вже піде сам концерт. Так? І третій блок – це в нас автограф-сесія і фотосесія. Ну, вона так 2-3 години буває таке, що ми стоїмо. Ну, в нас, розумієте, в нас опен-ейр захід. У нас захід дуже масштабний. Ось, в драмтеатрі це ми робимо адаптацію проєкту. Тобто, наприклад, Франківськ літом, це було, якщо не помиляюсь, десь 4500 дітей. Це теж досить багато. Не теж, а дуже багато. А в самий момент... А найбільше де було? Найбільше поки що Луцьк. Яка там? 8500. Це, замок Любарта. Ось. Мені теж дуже приємно, коли ми приїжджаємо, наприклад, з цією ідеєю, да, в якусь область і там взаємодіємо з партнерами, з владою. Ось. Вони поки не побачать, це вже потім вони нам дзвонять і кажуть: «Ого, так ми ж не знали, ну що ж ви це?» Спочатку було дуже непросто нам цей проєкт так реалізовувати.
До речі, за владу. Так. Як ставилась влада до цього проєкту на початках? Чи йшла вона вам на зустріч, чи не дуже? Тому що в час війни більшості влади почали так не те, що замовчувати, а контролювати і фільтрувати те, що вони роблять. Дивіться, нам повезло дуже на початку в тому, що на Хмельниччині саме ця акція започаткувалась. І наш ідейний натхненник Гамалій Сергій В'ячеславович, голова ОВА Хмельниччини, дуже нас підтримав. Мені було дуже приємно, коли він свій день народження людина. Свій день народження, в нього стільки було справ. Це був третій захід в Хмельницькому. І він приїхав. Він весь захід був. Не так, як у нас буває. Прийшли і пішли. Щоб прийшли, ми тут молодці, і все. Він сидів, там процентність ВПО була 90%. Це були ВПО і сиріти, сиротинці. Хмельниччина прихищає цілими сиротинцями дітей. І він сидів, давав автографи, спілкувався з кожним. Ось. І коли, я не пам'ятаю, з якого міста, по-моєму, з Сєвєродонецьк, звідти мама з дітьми підійшла до нього і йому подякувала, що це був найкращий день в їх житті. І потім після акції Сергій В'ячеславович сказав мені так, що ти знаєш, це був найкращий подарунок для мене на день народження. Що треба, звертайтесь, ми допоможемо там, в організації чи ще в якихось питаннях. Там. Дуже круто, крутий проєкт. Влада йде на зустріч. Це дуже важливо. Зрозумійте, зараз перше питання безпекове. Так, ми не вліземо в голову цим, вибачте, за ненорматив. Ну, ви зрозуміли. Да? Кому? Ось. Тоді був період, це ну, ось тільки місяць війни. Вони стріляли, падли, спеціально стріляли. В одному з інтерв'ю ви сказали, що Івано-Франківськ – це приклад для всіх міст по тому, як вони приймали цих дітей. Можете обґрунтувати це? Я мав на увазі саме громадськість, силу громадськості, розумієте? Франківськ – добрий приклад, коли люди об'єднуються. От ось так. Ну, я був вражений дуже. В нас Франківськ того літа робився дуже тяжко. Дуже. Ми в самому Франківську не були. Ми працювали над іншим містом. Ось. І ми дуже дякуємо партнерам і саме так представникам Франківщини Василь Васильович. Дякую йому. Наша Олічка теж в нас є. Ну, зрозумійте, дуже багато людей підключаються, яких ми навіть не можемо знати, не бачити, не бути з ними знайомими. Наприклад, як вас в Франківську з цими піцями, морозивами. Коли я заходив в цей ресторанчик, і він: «Ой, ми будемо, ми зробимо для малих». А що, і ці перемовини франківців – це щось неймовірне. То що, ти не даш 1000 цих морозив малим? То що, не дам? Ну все, є, що нам ще треба? І Франківськ, приклад столу, ніде більш такого я не пам'ятаю.
Ну, я займаюся цим напрямком, але я більш не пам'ятаю такого, щоб там стіл був метрів 150. Ви ж знаєте, ж парк Потоцьких. Ну от, по центру цього парку виставлені були столи, вони ломилися. Мені дуже вам дякую всім, хто долучився тоді і зараз. Зараз трошки інший формат. Все ж таки, це театр. І сам театр, він такий, що це місце таке. Це храм мистецтва. Там треба бути трошечки поскромніше. Ну так, культура. Культура, так, так, так. Скажіть, а кого з шоу-бізнесу запрошували найвідоміших людей, яких запрошували на цей захід? Взагалі? Так. Я так і не скажу, бо, бачите, ми не прямо організатори, так, ми не івенщики. Ми така зборна команда. От, наприклад, я ж сам артист, це мої друзі. Але артисти самі проявляли свою ініціативу, чи вони, чи треба було їх запрошувати? Ні, звісно, треба було запрошувати, розповідати, звісно. А зараз уже, коли це розвивається? Зараз у нас, я вам так скажу, що лайн амбасадора дитинства, він переповнений вдвічі. Тобто ми не можемо, у нас немає стільки часу, щоб так всі, хто мають бажання, виступили. І в нас є квоти. Тобто ми зрозуміли, що тут повинен бути баланс. Для малих, їх кумири, так? У нас три цільових аудиторії. Їх батьки, так? Більш старша. І підлітки. Розумієте? І... Тобто по категорії роз... Звісно. А якщо в тебе, наприклад, взагалі максимум 20 артистів? Ну це максимум. Є артисти, які прямо не виступають, але приїжджають як запрошені гості. Ось. І приїжджають на автограф і фотосесію. Так приділити увагу. Є артисти, які так, це в нас був формат Львова, де вони роздавали ці смаколики малим. І дякую артистам, які згодились на ідею стати провідничками дитячої залізниці. Ну, ми стараємось робити для малих, для них, для їх емоцій. Я собі уявив, думаю, якщо б я заходив в потяг, а там мене зустрічає зірка, а він не зірка, він провідничок. Це потяг дитинства. Розумієте, як це було круто? Там, це був Київ, дуже багато дітей з Маріуполя, фонд Олександра Пікалова, він більше приділяє увагу до них, і їх було там дуже багато. Так, представте собі цю от тему, де малі заходять в той потяг. Я цю мрію побачив. Я побачив їх. Не знаю, ми співали. Це був такий крутий момент єднання. Мені дуже це сподобалося. Так ось, немає найрівний рівному. Зрозумій, малий артист або новачок, в нас є квота теж на них, бо ми даємо платформу. От ти молодий артист, ну де ти зараз будеш виступати? Ну нема таких івентів, такого масштабу. Вони заборонені взагалі. Максимум 230 чоловік. Так, ми робимо, ми продумуємо ці кроки, прораховуємо безпеку, так. Тобі ж ніхто не дасть ніяких гарантій. Ми ж такий час зараз дуже важкий. Але ми підлаштовуємося під нього.
Стараємось. Це ще й діти. Повертаєте дітям дитинство їх. Так, так. Так от, нема ніяких зірок. Це зірки для прес-релізу. Ми друзі, по-перше, всі. Ми амбасадори дитинства. Вони артисти, так? Категорія. Вони їдуть трушно до малих. Ми це підкреслюємо, що тут нема ніякого там піару когось там. Тут нема якогось там, так, не хочу казати. Сама ціль в тому, що це трушно, нас по-справжньому. І вони це бачать, людей не, ну, нормально ж, ніяк. Ось, є артисти, які з нами вже від акції до акції. Діти їх люблять, вони нам пишуть, а буде той, а не буде той. Тобто лайн самих артистів теж. Ми вистраюємо те, кого хочуть бачити діти. Вони нам самі пишуть, а буде ви той? Ми скріни робимо, кажемо, ну як так? Ти не прийдеш до малих? Я. Дуже багато є прикладів, де артист переносить якийсь захід, там, сьомку, але до нас їдуть, бо ну, проєкт важливий і досить масштабний. Ось. У нас проєкти дружби, де на амбасадорі дитинства скільки всяких колаборацій, фічерінгів сталося. І це теж дуже приємно. Початківці, артисти, які тільки ось він виходить на сцену, це теж момент єднання в нас там, де він там переживає, стоїть так, як я виступлю. І його всі артисти підтримують з почином, що він вийшов. І він теж відчуває. Оцю атмосферу ми її дуже, дуже цінуємо. І тому і поважаємо те, що ми робимо. Ось артистам дуже велика дяка від мене, як голови оргкомітету. Ось, бо вони абсолютно безкоштовно їдуть. І я не чув ні від кого. Ні, були закиди, так ось у вас там стільки спонсорів, там вони бачать, що ого, там і влада, і там дуже багато логотипів, вони ж не знають, що ці дали малим піци, ці дали печива там. Ці допомогли з розміщенням, наприклад, чи з тими квитками, щоб вони взагалі доїхали. Ну, у нас зараз час такий. Ось. А масштаб, ось він так і робиться, крупинка за крупинкою. Збираємо. Крупинка за крупинкою. Яка наступна буде крупинка? І де? Так як це інтерв'ю вийде трішки пізніше, завтра ви будете проводити захід в Івано-Франківську в драмтеатрі, а наступний захід буде де? Дивіться, ми дуже продумано стараємось ставити місто, так? Ставити дати. Бо рівний рівному, розумієте? У нас так не виходить, бо у нас вже 4 міста в черзі і дуже просять, і чекають нас вже півроку. Тобто визначеного місця наступного є. Я його не називаю, об'ясняю чого. Ну, тобто в нас рік амбасадора – це точно Кам'янець-Подільський, наступне місто, точно. Це буде фортеця дитинства, ми в фортеці. Зробимо масштабний івент. Ну так в Кам'янці 6 тисяч було на День захисту дітей. Це ну, такий був дуже потужний опен-ер. І щоб ви розуміли,
Це з піар-компанією в 5 годин. 5 годин. Блогери, ми тут, шановні, приходьте. І все. Ось. Це 13 березня, якщо я не помиляюсь, буде рік, так? Так, але ми будемо робити в квітні. Це дійство. А на березень запланований ще якийсь захід? Ні. Захід дуже масштабний. Його треба опрацьовувати, ну, мінімум 3 тижні. Мінімум. Бо ви ж розумієте, що, наприклад, лайн-артистів зібрати, ну там розміщення. Я навіть не хочу підіймати цю тему, бо завтра захід, я зараз даю інтерв'ю, і в мене совість мене б'є, що зараз вся команда працює, збиває ноги, бо все це ж останній день перед Різдвом, скажімо так. Так? І тобі треба все вспіти, і ми все вспіємо, все буде круто. Ось. Але я, як голова оргкомітету, дуже наголошую і слідкую за тим, щоб ніхто не забув мету, для кого це робиться. Саме для них. Все для малих. І це відразу буде видно, завтра це побачите. Ось завтра дякую Килиму з Калуша, Калуш оркестра, що вони здобули той кубок для нас, по-перше. Ну, ось. І ось ваші земляки, ось вони теж відгукнулись зробити такий перформанс. Так. З тим кубком, кубок. Просто в Ужгороді це був такий хіт. Знаєш, мені цікаво, можливо, ти пригадаєш на цих всіх заходах найцікавішу емоцію якоїсь дитини, яка тобі найбільше запам'яталася. А на кожному заході вона є. Я тобі так скажу, що я їх колекціоную, я їх запам'ятовую. Для мене це моя мотивація. Ну яка? Що може в тебе бути більше мотивацією, як сльози радості малого? Розумієш? Ти це бачиш. Коли це вже 14-й буде захід, і як це робилося з такою світлою мети, ніхто не знав, скільки там ще пройде той період війни. Ніхто не знав і не знає. Тому ми називаємо її безстроковою акцією. І в нас був такий період після Києва, де в нас 52 артиста на сцені, де в нас масштаб, ну що ще. Ми стали такі, може би, ми б там цей, там перетихнули б, там то, я кажу, як? Ми не можемо це стопнути. Бо ми вже пообіцяли, що будемо в тому місті, в тому місті, в тому місті. Нас дуже запрошує Харків, нас дуже запрошує Чернігів. Ми мали їхати, я вам відкрию цей момент, в Чернігів нас запрошували, все готово. І я прийняв таке рішення, що це ще небезпечно. Ми дуже хочемо поїхати, і нас чекають. Кривий Ріг нас чекає, Дніпр, розумієш, а там скільки дітей, а виходили міста. Франик може похвалитись у них, то там Шумєй, то Дорофєєва виступають, і то от НК приїжджає, так я знаю, буде в Франківську. Ну, а в них взагалі нема. Вони дуже турбуються. А тут безпекове питання, воно найперше. Ось. Ми б хотіли почути від тебе якийсь спойлер, які будуть відомі артисти або зірки шоу-бізнесу запрошені на наступний захід. На наступний? Так.
Я вам скажу так, що це буде топ-лайн. В нас вже, скажу так, що вже ми підраховуємо артистів і розуміємо, що нам або треба робити два дні, або ставити ще одну сцену малу. Але в нас принцип рівний. Рівному. Не можемо. Цей, бо він той, а в цей той. Так, панове, в нас війна. Прокиньтесь. Ну які, що то де Монтіфо? Ми робимо це для малих. Ось, відкрито, при всіх. Або ви долучаєтеся, або не долучаєтеся. От і все. При всій повазі до артистів, народних артистів, там і всіх. Ми всі зараз одна родина, не можна такого. Треба хід єдності, наш проєкт – це є єдність. У нас є дуже класний приклад, вибач, зараз відповім і на це питання. Я просто цим проєктом живу. Розумієш, ти одне, потім інше. В нас на сцені, в Тернополі це було. Я дуже пишався Джиджулою і Остапчуком, які дуже сварились один з одним. Вони не розмовляли, вони були заблоковані років з 5. Але ми цього не знали і запросили їх двох вести захід. Там вислухали, тут вислухали. Але люди про, по-перше, і по-друге, сам проєкт і та енергія і імпульс, яку вони відчули на сцені, вони помирилися прямо на сцені там. Як приклад, я пишаюсь саме цим моментом. Що амбасадор дитинства ось такі моменти робить. Об'єднує людей, дружить. Ось. І йдемо до лайну. Лайн дуже великий. Дуже великий. Ми вже підраховуємо. У нас більше 40 артистів. Ми зараз балансуємо. Найвідоміших можеш назвати? Не буду. Якщо я скажу тобі два найвідоміших або три, інші 7 чи 27 скажуть, так, а я що, тобі невідомий? Ну, ти що, ти як, ти розумієш? Тобто, і немає єднання. Рівний рівному. Рівний рівному, звісно. Ось, і в нас така платформа, де, наприклад, розумієш, блогери, це, в них там і свій всесвіт. Артисти свій. А ще там заслужені народні, в них свій. І коли вони теж стають однією родиною, однією командою, як амбасадорами в нас, ось це, ну, це дає мені надію на те, що ми, коли переможемо, а це вже скоро, я в це вірю, і ми все в це віримо, що ми зробимо амбасадор цілою платформою, ще масштабніше. Ми дуже хочемо, в нас є класна ідея, в кожному місті, де пройде амбасадор, дарувати дитячий майданчик, строїти його, збирати і строїти, дарувати малим. Квестоване. Ми ж креативщики, ти розумієш, як ми підходимо до кожної деталі. Тому так, треба багато цікаво, часу. Цікаво, чекаємо вже на те. Найперше на перемогу. Ні, перемога. Перемога нам всім потрібна. І ми тили. Важливі тили. Так, я розумію. І нам доводиться із правоохоронцями, військовими, я їм теж дуже дякую, бо дуже багато фідбеку. От, наприклад, прийшов амбасадор, не буду називати місто, потім до нас відео хлопців з передової,
з подяки. Ми не виставляємо це, ну, особисте, так, щоб ніхто нас там не... Ой, ви спекулюєте, чи щось. Ось. І мені особисто дуже приємно і команді, де ми бачимо, де нас підтримують бійці з передової і кажуть, ви робите справу. До мене дзвонив мій малий. Оце круто, дякую вам дуже, що ви робите, бо ми за них воюємо, це наші діти. Все. Не рахуйте, цим ви мотивуєте військових. Так, точно, саме до цього я й веду. А якщо зараз ви бачите на сцені Амадора Лопеса, це означає, що Франківська завітала на захід Амбасадор дитинства. Він триває вже в 5-ту годину, а то й довше. І я з нетерпінням чекаю до кінця, щоб побачити емоції Василя Кутлярова. України, ні слава, ні воля, ще нам, братям українці. І що в нас тут коїться? В нас амбасадор дитинства Франківськ, гайз. Наше шоу несеться. І дивіться, на цих малих щасливих. Дивіться, скільки людей сьогодні прийшло до нас. Я дуже радий, Франківськ, дякую. Ось, у нас тільки що було освічення, у нас народжуються сім'ї, у нас лікують душі і серця наші діти, наше святе. Дякуємо, Франківськ, ще раз. Вася, скажи, будь ласка, які емоції зараз відчуваєш? Це цілий каскад емоцій. Від втоми до щастя. Це неймовірно, я дуже радий, що в нас все таки вийшло. Щоб ви розуміли, зараз субота, команда амбасадора була в вівторок. 4 дні. Ви бачили це все. Тобто готування було дуже-дуже-дуже довго. Дуже-дуже-дуже-дуже таким насиченим. А скажи, будь ласка, чи вдалося організувати все те, що було заплановано для заходу? Ну, завжди так. Дуже рідко буває так, що все стається, як ти плануєш. Але в Франківську в нас вийшло. В нас не вийшло трошки більше приділити увагу все ж таки автограф-сесії, бо тут вистава, ми дуже дякуємо нашим колегам, акторам, так, в них зараз вистава і вони готуються. Буквально через 15 хвилин вже будуть заходити сюди, в цю залу, люди на іншу виставу, на інший івент. Ось. Тому дякую. Що плануєш робити зараз після концерту? Я не знаю, я буду висипатись. Я буду висипатись пару суток точно. Клас. Чого тобі бажаю? Виспатись, відпочити. І дякуємо тобі за те, що проводиш такі великі масштабні заходи. Тому що цим ти об'єднуєш дітей і також спрямовуєш і мотивуєш нас дивитися і об'єднувати дітей також більше. Дякую, дякую вам, що приявляєте увагу до цього. І, ну, наступний амбасадор я вас запрошую. Це Кам'янець-Подільський, рік амбасадору, фортеця дитинства. Ми постараємося приїхати. Дякую. Так як ми багато говоримо про дитинство, розкажи, як проходило твоє дитинство. Пригадай деякі цікаві моменти, які тобі найбільше запам'ятались, якщо можеш пригадати. І розкажи, як ви креативили в той момент. Ой, дитинство покоління 90-х дуже непросте. Мене до сих пір погано з зором, бо я робив уроки без світла. Зараз в нас ми пережили ще раз такий момент. Ось. Я займався музикою. Я не бачив дитинства, в мене його не було. Як то такого, як так дітей. З скількох років почалося? З
6 років я грав на кларнеті, на саксофоні, я займався танцями. Тобто я народився і виріс в творчій сім'ї. Ось, так, то... Хто ваші батьки? У мене батько джазовий музикант, саксофоніст, а мама – артист балету. Якого? Художній керівник художнього ансамблю «Краяночка» на Поділлі, в Старокостянтині. Ось будинку офіцерів це. І взагалі Старокостянтинів таке місто, я можу окремо програму присвятити, розказати, які там чудові і люди, і яка історія міста. Ось. І ось представте собі, я такий хлопчик з Поділля, займаюся там в музичній школі і їду в Москву на конкурс, джазовий конкурс. Це мені років з 11. Більш того, перемагаю там. Вони там, ну, як не тащили своїх, тому в мене такий момент справедливості, бо я сам був конкурсантом, я сам це все проходив, бачив, як когось тащать, хтось там батьки проплатили, і вони так якісь місця їм видавались. Так, це дуже обідно, коли ти сидиш, працюєш. І на той час в моїх батьків не було статків купити мені інструмента. Коли там майстри, професура консерваторії побачила, на якому інструменті я граю, в них був шок. Тобто, як я взагалі щось там. На ньому... Як з'явився твій перший інструмент? Це ж батько. Привіз його батько. Це ще десь 30-ті роки. Батькові. Так, він дуже був старенький, я його охороняю дуже. Це моя перлина колекції інструментів, яка в мене є. Я збираю саксофони, кларнети, джаз, це мій всесвіт. Оце мій допінг. Ось. Так ось. Це я приїхав в Москву, переміг. Це був 94-95 рік. Ось. Вони мені одразу запропонували там вчитись. Я провчився десь півтора року. Грав в переході. Я грав в переході, і мені нема було де займатися. Жив. Тобто ти залишився там навчатись? Я залишився там навчатись, так. Тоді були другі часи, розумієш? Тоді ще постсовєтська догма, що ми всі браття, що це от українці. Мене в школі дуже булінгували, бо я ходив, уявіть собі, по Москві в футболці «Динамо Київ». Сергій Ребров, 11 номер. Так, мене били за це, але я її не знімав. І в мене є класна історія, що коли Сергію розказав про це. Тобто в Москві били, там, де ти не залишився навчатись, вони з тебе знущались? Звісно, звісно, знущались. У них куди? «Динамо Київ». Ось. А я не розумів, як це, в смислі, за що. Це мій клуб, я за них вболіваю. Це, ну, я, там в них своя культура, я цього не розумів, ну і не зняв її, в мене вона вдома, я її теж бережу, такі речі. З дитинства дуже багато в мене і прекрасних спогадів, бо я виріс на сцені. Я виріс на сцені, за кулісами, будинку офіцерів в Старокостянтинові, розумієте? Я бачив талановитих людей. Я грав в військовому оркестрі, будучи ще зовсім маленький, виходив. То, ось, там дуже багато в мене фотографій і всього цього. Я, ну, з дитинства на сцені. Дуже багато. І таких. А, я написав листа президенту.
У мене є історія. В дитинстві? В дитинстві. Я написав листа президенту. А не було коштів поїхати на конкурс в мене. Я дуже хотів. Я написав лист президенту, що ось я хочу представляти Україну. І що ви думаєте, мені відповіли? І мене підтримали. Я поїхав, привіз гран-прі, розірвав там їх всіх. Вау, нічого собі. Ось. І став стипендіатом президента. Це мені було вже десь 12 чи 13. З Москви я поїхав. Поїхав, бо там якраз прийшов до влади той... Послідний. Цей, щоб не матюкатись. Ось, і українці, іностранці, тобто вони прирівняли мене з іноземцями. Давайте платіть гроші, а там величезні гроші. Я приїхав в Київ, я дуже дякую Академії мистецтв, Вищий мистецький коледж. Я, ну, мене взяли одразу туди, ось, по класу кларнета. І там ми і рознайомились з Дмитром Ступкою, з яким започаткували New School, який взяли Завгороднього Олексія, нашого позитівчика. В кого була перша ідея виникла створити цей гурт? Дмитро Ступка. Він. В мене вже була пісня окрема, як сольного виконавця. Дмитро Ступка знав це, каже, слухай, давай зробимо разом. Давай. Це який вік було? 14 років? Звісно. Я живий приклад втілення дитячої мрії. Ось чому для мене це так важливо. Я це пройшов. Ми на цій парті малювали New School. Той. За школою в нас гурт. Гурт, який народився в школі з ось такої ідеї. І коли десь років 5 шляху тяжкого, тебе нікуди не ставлять на радіостанції, де вони кажуть, реп – це хто його буде слухати, це нікому не потрібно. І коли ми пісню року нам за штольню тоді дали, мені десь 17 чи 18, Льоша це в 9 класі ж був. Ми стоїмо в палац спорту, і я тримаю цю статуетку, і переді мною підземний переход. Потім ці моменти складаються в шлях. І я наголошую, що його треба проходити. Треба. Стикаюсь з людьми, ми, які самі себе заспокоюють. Ну, звісно, там в когось там є гроші, чи в когось там якийсь там чоловік впливовий. Так? Це самообман, не займайтесь цим. Не вийшло тут, спробуйте ще раз. Переможець – це тільки той, хто більше зробив спроб. А які моменти можеш згадати свого дитинства, які не пов'язані зі сценою? Не пов'язані зі сценою? Ну, які вони можуть бути? Дивись, розпорядок дня. Значить, вже 8:30 я в академії, в мене навчання до 18:30. Розумієш? Це Вищий мистецький коледж, такий мистецький Хогвартс. Розумію, бо я теж чи знаю, як. Потім на 7 в тебе вже репетиція хіп-хопу, де ми збирались, зовсім молодий ПТП Потап, ще йому років 18 чи 19 було. Він, ну, ось ми в якому віці всі роззнайомились. І ми текст і наголошую, це все проходило в театрі імені Франка. Нам Богдан Сильвестрович Ступка дозволив таке, ну репетируйте вже тут. Ну, бо він побачив, що ми фанатіємо, він сам дуже любив пісню «Сірко собака, мій собака, Сірко собака, мій пес». Він дуже любив цей трек в хітозмінному взутті. Ось, і
То він пішов на зустріч, каже, ладно, все. Тобто йому не потрібно було додатково щось там пояснювати. Був митець, який бачив людей наскрізь. Ось. І от ось так от, яке ще в тебе? Ти з цим можеш бути. В мене був класний подарунок. Пам'ятаєте, я казав, що я навчався в школі для обдарованих дітей Москви. Ось. Недовго, але в мене був там період, коли я щось йшов там, гуляв, побачив натовп біля цього Пушкінський, в них є такий величезний кінотеатр. Я, малий зівака, що я, хлопчик з Старкона в Москві, ви розумієте, сам. В мене був тільки старший брат і я, все. Так от, стою я. Ось, а там була прем'єра «Армагеддон». Фільм такий є. Виходить якийсь дядько, бачить, я з цим своїм інструментом, такий. Хлопчина. І дарує мені запрошення. Хочеш кіно подивитись? Так. І я заходжу, і я в третьому ряду на прем'єрі «Армагеддон». І виходить Брюс Вілліс. Гайз. Ви розумієте, що таке для хлопця Старкона в 90-ті побачити Брюса Вілліса? Ну, це дуже вам... Я такий, оце круто. Мені ось білет тобі віддали. Я ніколи в своєму житті, якщо в мене є квиток, я його не залишу. І в житті не перепродам. Я його подарую тому, хто би хотів бути там, якщо мене не буде. Ця ситуація надихнула тебе, щоб ти зараз говорив так, що ти можеш передаровувати цей. Ось, бачите, це цілий комплекс. У мене класна була ще згадка «Під вітрилами надії і добра». Це був цілий круїз талановитих дітей України. Ось, і ми з Києва йшли на величезному лайнері Тарас Григорович з нами. Ось, спочатку в Запоріжжя, а потім в Крим, в Артек. І це така крута подорож, де діти, талановиті діти, ми до цих пір, я спілкуюсь, дружусь з цими дітьми. Це... Та підтримуєте зв'язок? Так, точно. З різних регіонів. Це такий момент об'єднання. Ось чому... Якісь елементи в амбасадорі саме такі. Бо ми були, ми бачили, ми знаємо як. Дуже класний приклад ще Чорноморські ігри. Яка класна подія. Я дуже дякую Таврійським іграм і всій команді, хто працював над цим дійством. Це фестиваль дитячий найкрутіший за всю історію. Скадовськ, величезна сцена, діти виходять, співають, тисячі дітей, і це так дуже приємно згадувати. І ми, я, Льоша Позитів, Потап, ми приїхали туди. Для нас це був такий прорив тоді, що ми виступали на Чорноморських іграх. Саме тому ви можете помітити логотип «Таврійські ігри» на нашому банері. Це шана, це подяка наше покоління, яке виросло таким завдяки тій команді, яка таке робила. Дуже я скучаю за «Таврійськими іграми», за «Чорноморськими». Це, повірте мені, ой-ой-ой-ой-ой-ой, яких масштабів. Це які роки твої були? Це роки були, це мені вже було десь, я не знаю, десь 17 чи 18, 2004 чи 2005. Ось, і саме оцей вихід на Чорноморських іграх,
Ось чому я молодим артистам наголошую, що даю таку можливість виступати. Бо я сам був там. Це така для мене дуже дорога річ, коли я бачу і до мене звертаються, що ось допоможи, як там поставити на радіостанцію ті пісні, як грамотніше. Я ніколи не відмовляю. І мене питають, на що ти тратиш час? Може він не стане? Я кажу, може він не стане? А може й стане. А якщо не стане і згадає, що йому не відмовили. Ось. Твій дитячий шлях, по твоїх словах, я так розумію, що він більш був пройдений по якійсь ціль, мета була, що ти хочеш співати, ти хочеш бути на сцені, так? Чи закрадалась колись у тебе думка, що ти зараз цим амбасадором дитинства хочеш компенсувати своє дитинство якесь? Тут дуже таке особисте питання, так? Тому що в кожного різне своє дитинство, знаєш, і просто в конкурсах бути, йти до якоїсь цілі мети – це одне, а відчути дитинство, тобто погуляти в дворі. Ні, в мене такого не було. Мене батько закривав в репетиторії на 6 годин. Значить так, граєш звідси оцю частину на пам'ять вчиш. Я приходжу, граєш. Це ніколи не забуду другий концерт Вебера. Шановні, це консерваторська програма. Мені ще немає 11. І я її грав, я її, як зараз кажуть, тащив. Ось. Так, в мене був строгий батько. І я зрозумів, мені дуже було обідно. Це так обідно, ребят. Коли там пацани там собі грають там, в той футбол, в них якесь своє життя. Ти сидиш в підвалі, але я це зрозумів якраз потім тільки на конкурсі, коли я вже стояв і приїхавши в Москву, порівняв так рівні і поняв, ого, я дуже не зря це все. Тобто батькам ти зараз можеш подякувати за те, що вони тебе заставляли колись? Дуже подякувати. Так, батько був строгим. Так, він може такий деспотичний десь. Але він, я знаю і я відчував, що він мене дуже, дуже любив. Бо я Василь Васильович, він Василь Васильович, мій дід. Василь Васильович. Так в сьомому поколінні. Нічого собі. Без перерви. А в тебе син? А син, дивіться, син Олексій Васильович. Ось там була ціла історія, чому його так назвали. Василь. Для мене це було дуже, дуже важливо. Я дуже хочу сина Василя. Ну як, то це треба. То ти плануєш ще одного сина? Так, точно. Він, зарезервований, так. Ближчому, ну, як Бог дасть, як кажуть. Ось, Василь Васильович точно у нас повинен бути. Ми дуже молодші. Молодші, так. Якщо буде дівчинка, буде Василина Васильівна. Ти жартне ім'я. Так що, не було в мене дитинства, це так. А з іншого боку, у мене зате було таке дитинство унікальне. Я мандрував, я бачив в той час різні міста, різні країни, професія артиста і музиканта. Я взагалі не хотів займатися шоу-бізнесом. Мене готували як в космос, як космонавта, я грав джаз, я джазмен. А де ти себе бачив, якщо не в шоу-бізнесі, в джазі? Так. Я джазовий музикант. І перший в історії зараз України, який як кларнетист саме
закінчив Глієра, Інститут музики Глієра. Все. За кордоном? Ні, це тут у нас в Києві є. Так. В них джазове відділення і все таке. До мене ніхто такого не робив. У мене дуже велика праця, кларнетологія джазу. Я свою роботу десь 3 роки писав. Якою роботою ти найбільше пишаєшся своєю? Роботою пишаюся? Ну, написанням цього джазу. Я залишив майбутнім поколінням дуже сильний матеріал. Це методика джазової гри на інструменті. Тобто в тебе є книжка видана? Ні, вона лежить в бібліотеці. Це ж спецматеріал. Це як... Для... Це ти написав її? Так, звісно. Звісно. Я збирав різні школи, і я дякую, що із Канади, з Берклі коледж мені... І парадокс. Я з України пишу туди, прошу, я пишу роботу, будь ласка, шановні. Вони архіви вскривають, роблять мені копії. Приходжу до нас, кажу, та ні, та ну що, нема. Не дамо, відсерити можу, та нема в нас ксерекси. Ну це от, розумієте, та? Цю фантастичність нас з цього боку і фантастичність нас з іншого. Я пройшов цей момент різного менталу, і я, наприклад, був там, наприклад, в Америці не жив. Я пожив. У мене брат в Америці, в Сіетлі. Старший брат, рідний. Теж музикант? Ні, він в компанії Microsoft працює, у нього більш IT-сфера. Mm. Ось. Я музикант. Що я? Що я можу зробити вже все. Цим треба пишатися. Це, розумієте, є професія, а є покликання. І це дуже важливе питання. Різниця важлива між ними. Дуже. Бо музикант і творча професія — це... Ну, це все життя. Ми підраховували з... У мене друг, цей хірург, він каже, я! На російській. Я! Второй після Бога. Я спасаю людей. Я говорю, ага. Говорю, і що? Куди вони там, після Бога? Душа. Куди? Потом. Ми лічимо душу. Ось. І ми з ним підраховували час, скільки кому вчитись. Нам більше вчитись. Музиканта. Тих, кого покликання, треба завжди постійно вчитись, щоб завжди видавати щось це нове. Це на все життя. На все життя. І там немає якоїсь межі розвитку. Межа розвитку там тільки... якісь або особисті обставини, або якесь перегорання буває в творчих людей. Багато причин, чому саме вони не розвиваються далі. Ну, мусь література і українська, зарубіжна, це такі якось кладять драми. Кожного композитора візьми, в нього якась драма. Шопен, наприклад, він в еміграції помер, він так хотів додому. Ось. Наприклад, Чарльз Паркер, це вже джазова музика, так? В нього була дуже залежність наркотична, геній, нереальний. Ну, кожен відштовхнувся від своїх таких чи подій, чи... Та
так. Особисто у свого чогось такого. Та на тому і створюються митці. Та я вам так скажу, я вважаю, я навіть перевірив, це моє особисте, що допінг, він не каталізує ідеї. Ти або таки є, і в тебе це є, або його нема. Там якийсь там допінг не допомагає. Це знову ж цей самообман. Люди дуже люблять себе обманювати. З собою домовлятися тяжко. Так. І навіть допінг тут не поможе. Ні. Домовитись. Ну так, так. Добре, давай поговоримо про НЗК. Давай. Як воно створилось? 10-й X-Factor. Ти пішов з піснею, прем'єрою пісні «На даху я». Ні. «На даху». Я. Так, точно. І ви знаєте, зараз Франківськ, я навіть не уявляв, що тут в мене є настільки мощна підтримка. Цю пісню так люблять тут. Я навіть відео записував на даху тут. Що те я де, а я на даху. Шановні друзі, ось. Бачите, в мене був не дитячий контент зовсім. НЗК не дитячий контент. Був розрахований на інтелектуальний стьоп. Саме сюди. В нас перший альбом, платівка, записана. Вона мала виходити. Більш того, в нас знятий третій кліп. Але він російською мовою, і там призив в матеріалі «Тусуємо сутками». Ми тусуємо сутками. Гра слів. Ці уточки, дівчата. От, сутками гра слів. Ну, розумієте, так? І там посил меседж. Давайте тусити. І все таке. Дві складових. Російська мова. Ні, відмовлено. Інші тоді були обставини. Ми ще самообманювались. Що ось там, та ну, якось такось. Ну, ви розумієте, про що я. Ось. І сам меседж. Тобто, в нас платівка записана, кліп знятий. Ми готувались знімати вже наступний. «Батя». Ой. Там дуже крутий трек, ось, і війна, раз, друге, учасниця гурту нікому не повідомив, поїхала. Женя? Да. Що там трапилось? В нас... Гурт не... Тобто... Ні, гурт НЗК діє. Їде до нас Сергій Сім'єонов, мій напам'ят. Є, все гуд, ми вже другий альбом робимо, бо ми не можемо випустити це, і ми не одні такі. Ось. Я в тих обставинах, де опинився ВПО, і ось ситуація з амбасадором, я побачив, як це треба зараз. НЗК? Та нема питань, у нас вже придумано ще два альбоми. Ми їх випустимо після перемоги. Але зараз, і ми з Сергієм вирішили, що він більше займеться, в нього Мері Сем доця. В них вчора була прем'єра пісні «Капали краплі». Соціальна тематика, про те, як діти розлучені з батьками, хтось поїхав, батьки там воюють, там їх сім'ї, і оця проблематика вскрита. Ось, і ми робимо, і працюємо над альбомом його дочки. Я працюю над амбасадором. Ми з ним це вирішили, що давай зараз не достьобимо.
недостьобів зараз, не то, що не зрозуміють, це дуже погано. Ось, про кліп ми тусуємо сутками. Хочу такі дорозказати сам момент, чого ж він не вийшов. В нас виставлена дата прем'єри. Ти уявляєш ситуацію? Зараз я вам розповів, тут нема ніякої комерційної таємниці. Ось, ми розробили разом з українськими брендами круті колаборації. Ось я, наприклад, дивись, у мене тут напільник. Я вже заносив це. Бачите, вони вже скільки їм. Ці кросівки з брендом Крутяков. Ми зробили круті спортивні костюми. Ну, тобто, класні круті колаборації. І за карантину затримали. Чекали, коли він завершиться. Ось, і тут Женя почала, ай, давайте мене вже завтра, я хочу бути суперзіркою. Так воно не працює. Пам'ятаєш, я тобі розказав? Тобто вона цей весь одяг вам співпрацювала з вами, чи як? Ні, дивись, одяг в кліпі – це частина процесу. А ось це і що ти кажеш? Ні, це Олександр Гнатковський, я не дорозказав, дизайнер. Ось, в неї був профіль. Вона так там розробляла якісь там сумочки, фешн, всю цю історію. Я музикант-композитор, Серега – вокаліст. Якісь такі моменти, що там вона просідала, що вона не вокалістка. Ми знали це, ми це розуміли, що вона, що їй треба підтягнутися, скажімо так, я не буду ні на кого. Ось, що і не танцюристка. Ось, і її талант, вона там щось придумувала. Але розроблявся одяг разом з дизайнерами, з професійними людьми, які займаються цим все життя. А де ви зустрілися з нею, що вирішила? Дивіться, там все, пісня була ще до неї, ще за декілька років до неї. Перша версія на даху, там взагалі інша історія. Автором слів є ти? Ні, тої версії я, так, а автор слів в крайній версії, що з кліпом, це ПТП, ПТ. Тобто це було дві версії, одна твоя і одна ПТП. Я до нього прийшов з своєю, він як, давайте будемо чесними, хітмейкер дуже потужний і я його якимось баченням довірився, це так, та, що її треба зробити понятнішою, простішою. Ось, і ми зробили іншу версію, де він допоміг, і ми йому дякуємо дуже. Він допоміг в створенні тексту і іншої історії. До речі, за Потапа. Так. Разом із Позитивом ви були бек-вокалістами Насті і Потап. Гурт, який, здається, 10 років був активним. Дивись, Потап і Настя, так? Mm. Ось. Боже, який прикольний був гурт. Оці концерти, це все. Зараз ти ставиш запитання, я вибачаюся, в мене одразу стільки картинок прикольних. Ми не так були як бек-вокалістами, як були все одно одним гуртом. Це був один гурт, класний гурт, де в нас був блок з Льошою, ми ще співали і ньюскуловські пісні. Була одна команда, одна компанія, Imperial Label тоді називалась. Це так, потім Mazgi Entertainment. Ось, 10 років гурту. Та це тисячі концертів. Це
десятки країн. Це дуже, дуже крутий досвід, який безцінний для мене. Ти думаєш, я там згадую, що там я там зробив, чи де я був? Ні, я згадую прикольні класні моменти, приключення, як ми кажемо, пригоди. Добре, згадай нам таку пригоду і приключення, пригоду. Наприклад, за кулісами або в гримерці. Так, щоб розказати. Ну, був період непростий, перших 2-3 роки. Щоб ви розуміли, вони десь, ні, це цілий тур був. Вони їздили в окремих машинах і зустрічались тільки на сцені. Так от вони прям сварилися. Я пам'ятаю, я дивилася якесь одне з інтерв'ю Насті Камінських, і вона тоді в той час сказала, що вони, якщо сходились, то тільки на сцені. Вони завжди були посварені. А представляєш, як це для нас з Льошею було непросто? Я зараз згадав Євпаторію. Ось, не знаю, це рандомно. Зараз згадую. Значить, сидить весь зал. Вже на 15 хвилин ми затримуємося. Там до мене підбігає концертний директор, каже: "Так, що робимо? Все, мабуть, будемо здавати білети". Я кажу: "Що таке?" І він: "Там вони посварились, вони, мабуть, не вийдуть на сцену". Бачу? Так. Гримерка Потапа, гримерка Насті. Кажу: "Так, давай ти до Потапа, а я якось переговорю з Настю, зараз, ну, зараз, ти що, вони професіонали, не хвилюйся, заспокоював". І там в гримерці Потапа. Ти ж, пуф, понятно. Так, він: "Ні-ні-ні, краще ти до Потапа". Я говорю: "Поняв". Ось. Тобто ти вмів їх заспокоювати, так? Ні, ну, не вмів, але така ситуація була. Зараз то розкажу. І я заходжу до Потапа, він там злий, все, ми будемо самі, ми ж самі класно виступали. У нас було ж тріо, що ПТП, Льоша, я і ми такі 3 МС були. І він там все, все. Він там, там крику було, все, я, фу-фу. Я йому підійшов, кажу: "Слухай, ми стільки йшли до цього, який був шлях, дивись, зал сидить, чого ти? Ти ж старший, ти мужчина". А на чому був збудований той конфлікт? Слухайте, Настя дівчинка, в якої був сольний проєкт, а її тут з якимись цими. В неї були свої плани, в неї був свій альбом. Її теж якісь такі моменти були, що, ну, вона не хотіла гурту. Цей успіх гурту, ну, неочікуваний, ну, це був просто як фічерінг. Заспівали разом одну пісню, вона стрільнула так, що ми, ну, ладно, ну, давайте зробимо другу. Зробили другу, а друга впальнулась так, що розірвала всіх. І що, куди діватись? Це ж шоу-бізнес. Ось. І що ви думаєте? ПТП, умничка, він зібрався, капітан команди наші всі, все і успокоїв. І тут зараз історія не про нього, про неї. Я ставлю в приклад багатьом артисткам саме Настю. Бо... Чому? Слухайте, що робить Настя? Вона вислухала, згодилась, вся заплакана, зарьована. 3 хвилини артист на сцені. Розумієте? Професіоналізм. І вона ж теж з дитинства займалася цим. Вона, ну, про-артист. Зібралась, і вона працює. Нема ніяких там
моментів. Я бачив, як ти що, нам та ми на лісничних площадках передягались, отак, на бетоні, в мінус 35. І ніхто там не що то демонтів. Ой, коли я бачу, так, не хочу себе там записувати в яких там алди, да? Ну, як нове покоління. Ну, щоб мені то, щоб мені сьо. В смислі? Ну, але чекай, раніше зараз набагато більше можливостей, раніше таких можливостей не було. Раніше таких можливостей не то, що не було, а взагалі в тебе є тільки один канал на всю Україну. І щоб туди попасти, це ще треба ого-го зняти кліп, який стоїв як три машини. І ще ці кошти треба було б десь взяти. Розумієте? А зараз що ти? В тебе є TikTok, ти креативний. Що тобі треба? Айфон? Не реклама. Просто телефон. Телефон і твоя креативність. І наполегливість. Все. І ти вже, ну, тебе вже чують. А тоді ні, ти що ти? Underground, це ціла була культура. І ми теж були в ній. New School. Це такі хіп-хоп-проекти, ми в андеграунді, в хіп-хоп-батлах, ми там участвували з Дімою в тому 7-му чи 8-му класі. New School нас так і назвали, бо ми читали реп через строчку розкидану. Mm. Такий пінг-понг хіп-хоповий був. І ведучий такий, о, то це якийсь New School у нас на сцені. І так і приліпилося нам. Ой. Давай до НЗК. НЗК ми зараз опрацьовуємо ідею платівку випустити на благочинність, витратити ці гроші. Платівка українською? Українські, там і українською, і російською є треки, ось, але там 50 на 50. Ми взагалі придумали, в НЗК був свій стиль музики, ми придумали Zoo House. І у нас там про слонів, фішечки, хуки, про там різних там утки тусуємо з утками, Zoo House. Тобто кожен трек про якесь прикольне звірятко. Але вони російською. Українською, ну там вони дуже такі, м'як на даху. Ось. До речі, за цю пісню «На даху», як ви йшли на конкурс, ви очікували на те, що за ці слова судді можуть сказати вам ні? А нам було байдуже. Ми, дивись, ми два таких вже пройдених, опитних артиста, я, Змій, він же Сергій Сім'єнов, той взагалі геніальніший вокаліст, ще «Чотири короля» гурт, «Зелені каштани», це ще не то, що... Я в нього автографи брав, ти розумієш? Сергій Сім'єнов – легенда, і він буде франківською. Ось, і ми йшли з метою, ну, якось приколотись, я не знаю. Чому б ні? Ми фішка прикольна. А чи опирався ти на думку, що якщо Настя Камінських сидить в суддях, вона чимось повпливає на те, що всі судді скажуть так? Ні, я знаю Настю. Настю, ти піди, домовся, повпливай. Ага, ні, в неї це відчуття справедливості. Ні, я навіть на це не розраховував. Це неможливо. Ось, це їй був теж сюрприз. Я знав, що їй, ну, це буде сюрпризом. Що ми зробимо його. А впливання, там немає такого. Тим паче, що в нас, ну, проєкт такий, нас насамперед дерзкий дуже був. Інтелектуальний стьоп, розумієте? Можна просто там пошуткувати і поматюкатись. А там ми попрацювали креативно дуже. І жаль мені за
кліп сутками, так. І нас підставив хід мислення нашої третьої учасниці гурту. Розумієш, ми досвідчені артисти, ми розуміємо, що це шлях, шлях в життя може бути артиста. Що це не піарщики пощолкали, похлопали і всі тут друг зірки. Ні, треба працювати. Для мене це був таке непросте рішення, таке її брати в гурт. Бо я музикант, для мене дуже хотілося, щоб саме вокалістка була в гурту. Ось. Хто сформовував цей гурт? Ти? Так. Я радився з ПТП, він мій наставник, він людина, з ким я виріс. Тобто, він... але задум був твій? Звісно. Звісно, ми прийшли до нього з проєктом. З ідеєю. Розумієш? З ідеями, які він дуже приколося. Каже, давай, давай зробимо. Куме. Куме? Це твій кум? Я, так, ми вже це протрубили. Я на цьому наголос не ставив ніколи. Ось. І чому ні? Давай зробимо, давай приколимось. Ось. І гурт НЗК випустить платівку. Ми працюємо вже. Сережа, в нас 3 трека на нову платівку є. Ми працюємо над ним. Але з матеріалом, який знімався, ми тусуємо сутками. Ми вважаємо, що це не то, що не на часі, що це може викликати в людей образу. Ну як я випущу кліп, ми тусуємо сутками в момент, коли ми збираємо там пораненим бійцям на їх ці протези. Приїжджаємо, допомагаємо. В нас ще є культурний фронт і фронт не тільки амбасадор. Звісно. Що це за фронт? Дивіться. В двох словах ми допомагаємо пораненим бійцям. І психологічно, і протезами, якимось таким обладнанням. І так далі, і так далі. Там дуже багато проєктів, в яких ми участвуємо, але я не піарю їх, бо в мене дитяча тематика, я витримую її. Так, репост, сторіс роблю, що давайте зберемо і все таке. А на офіційних сторінках стараюсь, бо в мене багато дітей підписано і все таке. У нас все ж таки такий лайн на те, що все буде добре, ми всі разом, ми переможемо. Все обов'язково буде добре. На закінчення процитую твої слова з допису твого інстаграму. Раніше ти казав, музика – це життя, життя – це течія, і якщо ти вилітаєш з нього, то значить залишаєшся на берегу. На закінчення змотивуй наших глядачів на те, щоб вони не злетіли з берегу. Дякую. Точніше, не залишилися на берегу. Не залишилися на берегу. Дивіться, щоб не залишитись на берегу, іноді, до речі, можна і залишитись, подивитись. Позагорати? Так, іноді. Але не залишатись там надовго. Я бажаю насамперед молодим музикантам, хто там збирається, наприклад, займатися музикою, блогінгом, всім цим. Не слухайте, коли вам кажуть, що та ні, та воно не вийде, та в тебе якось так чи не так. Слухайте, працюйте. Працюйте і насамперед бажаю вам перемоги над самими собою. Якщо ви з собою домовитесь, це ключик до успіху. Найважливіше. Якщо ти з собою домовився, то тобі не страшні там
Екзамен на жадібність, екзамени на заздрість, екзамен на допінг. Все, ти з собою, оп, домовимось так. Шановний, давайте ми... Ось це все досвід, він не знаю, як у вас, а в мене шишка. Бачите, я ж ось жовтенький. Ой, ну і дякую, що дослухали нас. Ми старались зробити інтерв'ю і дякую вам, що запросили. Ось я дуже рідко згоджуюсь, мене не погодили на інтерв'ю такого формату. Але я розумію, що чому. Шанований Василь Васильович. Також щиро вдячна за те, що відгукнулися на пропозицію відзняти це інтерв'ю. Для глядачів, я думаю, це велика мотивація, великий пройдений твій досвід, який буде мотивувати нашого глядача. Тому я вважаю, що це круто. Отож, бліц, питання швидкі. Отож, улюблена пора року? Літо. Настя чи Потап? Потап і Настя. Наркотики чи алкоголь? Музика. Хто ви по гороскопу? Лев. Секс чи музика? Музика. Кращий друг чи сім'я? Сім'я. Що хоче Василь на день народження? Спокою. В чому ваш секрет успіху? Щирість. І останнє, що ви побажаєте Путіну? Це дуже дорого для нього, навіть щось йому бажати. Я бажаю йому поскоріше, самі розумієте. В мене дитячий контент, щоб я зараз... Вася, хочу ще раз тобі подякувати за те, що ти погодився на зйомку цього інтерв'ю. Своїм прикладом ти даєш глядачам зрозуміти, що варто рухатись вперед, іти до своєї цілі, до своєї мети, і це класно, це круто. Це наших глядачів мотивує. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, коментувати, ставити лайки та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски інтерв'ю з новими героями. Всім дякую за перегляд і всім па-па!